В ефірі телеканалу «Віка. Час Точки. зору Мій співрозмовник сьогодні. Депутат Черкаської міської ради від фракції партія вільних демократів Олександр Згіблов. Вітаю вас, пане Олександре. Вітаю, поговоримо сьогодні про одну із останніх політичних подій у Черкасах. Це відкликання депутатів. Ви були одним із членів ініціативної групи. На вашу думку, наскільки нині прогресує процес відкликання і чи вдасться взагалі втілити це в життя? Безумовно, вдасться. Чому? Я в цьому впевнений. І рухається згідно законодавства про відкликання депутатів місцевих рад. Процес рухається, ну так як треба. Чи зараз в ТВК знаходяться всі питання? Чому так впевнені в успіху? Тому що ми діємо згідно закону і громад, і ініціативу громад вона повинна абсолютно підтримуватися. І сам сам збір підписів, саме відкликання проходить. Дуже активно і мені дуже сподобалась, перш за все, ініціатива нашої громади Черкаської, яка приймала участь у збірі підписів і ну, для відкликання цих п'ятьох депутатів. Нині ТВК, члени ТВК, перевіряють реальність людей, реальність підписів у заявах, збирають від них заяви на те, що вони справді це підписували, і про е, рішення про їхні наміри. Так. А скільки підписів вдалося взагалі зібрати? І чи, чи знаєте, чи володієте інформацією? Скільки вже заяв зібрали відповідно? Е... Зібрали підписів понад 2,5 тисячі, і згідно законодавства, не менше як 10% ТВК повинна перевірити правильність підписів у підписних листах. Зараз мені наразі не відомо, скільки є вже на сьогоднішній день перевірених підписів, але знаю, що ТВК інтенсивно працює. Це передбачено процедурою взагалі так, за законом. Далі який наступний етап? Далі вони будуть звертатися в вищі політичні органи згідно законодавства нашого, і далі кожна партія повинна приймати рішення або на конференції або на своєму з'їзді справді про відкликання цих депутатів, адже це була ініціатива громади, саме наших виборців. Якщо виборці мають претензії до... Депутата того чи іншого вони абсолютно мають право його відкликати, а далі вже партія вирішує питання, так як всі депутати міської ради йшли від тої чи іншої партії. От. І як під час виборчого процесу вони проводили зустрічі із виборцями, агітували їх, обіцяли, обіцяли їм, звичайно, показували програму партії. От. І, ну, Угу. Повинні, Я вас... повинні за це відповідати, якщо порушена, порушені принципи і порушені їхні обіцянки. Угу. З приводу звернення до керівництва партії так. безпосередньо з вашої партії так. відкликаєте трьох осіб. Так. Напередодні один із них, безпосередньо депутат Максим Шадловський, звернувся до суду, і суд постановив заборону звертатися до керівництва партії. Тобто, одна із процедур виходить заблокованою. Що взагалі це означає? Ну, це означає, наприклад, я зараз трошки пожартую, якби той самий суддя, наприклад, заборонив вам дихати черкаським повітрям. І нам з вами, наприклад, ми не маємо права дихати черкаським повітрям. Адже я зараз тепер перейду до більш таких юридичних викладок і для того, щоб не відволікати час наших глядачів, зачитаю: перше: позов було подано Шадловським до Ковтуна. По суті, фізична особа проти фізичної особи. Це підсудність це справи адміністративного суду. В мене питання зразу до того судді. адже рішення це приймав суддя Адміністративного суду. Друге, Шадловський просить, щоб ковтун скасував рішення зборів ініціативної групи по його відкликанню. Повноваження офіційного представника ініціативної групи по відкликанню депутата. І його основна функція це прошивка підписних листів та їх передача разом з протоколом зборів виборців, що утворили відповідну ініціативну групу до відповідної територіальної виборчої комісії, відповідно до частини першої статті 41 закону України про статус депутатів місцевих рад. Все. Додаткових повноважень у пана Ковтуна, який збирав ці підписи, так? Немає. Третє. Якщо при ініціюванні відкликання депутатів місцевої ради за народною ініціативою не дотримано вимоги статте 38.40 закону, відповідна територіальна виборча комісія приймає рішення про припинення ініціативи щодо відкликання депутата місцевої ради частина 6, стаття 41 закону про статус депутатів місцевих рад. Тобто ТВК має в наявності всі механізми, щоб самостійно розібратися. Правомірними, чи ні були ті чи інші дії без втручання ззовні. Просто необхідно дати їй таку можливість, в тому числі в судовому порядку, в разі якщо є позов відповідного характеру. Четверте, найголовніше ну це справді невдала спроба заблокувати саме обґрунтоване рішення ТВК. Грубо, зухвало і дуже непрофесійно. Я, як лідер фракції, лідер партії вільних демократів, ми будемо звертатися. До вищої адміністративної від суддівської комісії, яка перевірить дії цього судді. І, на мою думку, і впевненість, це судове рішення було куплено. От і цей суддя, я на 100% впевнений, буде відповідати за своє за таке... за таке неправомірне рішення. Адже по суті він заборонив одному суб'єкту відносин звертатись до іншого. Ну, це, це порушує всі права, і конституційні, і всі законні права наших виборців. Нехай навіть комісія перевірятиме дії судді, чи там безпосередньо суду всього всієї структури, але рішення є, яким би воно так. не було. Так. І щоб його скасувати, це потрібно вже йти в наступну інстанцію. Чи готувала апеляцію? Звичайно, ми подамо апеля... апеляцію. Сьогодні є таке рішення. Ми подамо обов'язкову апеляцію і до Вищого адміністративного суду, щоб вони роз'яснили дії саме цього судді. І Також напишемо скаргу. Я особисто і напишу скаргу Вищій раду суддів для роз'яснення його дій цього судді. Угу, я зрозуміла. То на вашу думку, чи е, затягне це час, що буде відбуватися, маючи на руках от таке рішення суду, ну, чи вдасться тоді відкликати? Розумієте, Суд заборонив ТВК зверна... звертатися до партії. Але партія може звернутися до ТВК чи ні? Може надати інформацію? Угу, я зрозуміла. Розумієте, Якщо зараз проходить процес, процес відкликання депутатів, Тобто ну, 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 це якийсь, знаєте. Суддівський юридичний колапс. зараз ТВК працює в звичному режимі. Наскільки мені відомо, перевіряється підпис. А далі побачимо, як буде будуть працювати і адміністративний, вищий адміністративний суд, і як буде працювати апеляція. Почекаємо рішення. В апеляції. Угу. На початку ефіру ви сказали певні причини, ну точніше, певні дії, які вчиняли кандидати в депутати, зокрема від вашої партії. Що ж такого вони порушили? За що їх нині відкликають? Вільно демократів ці колишні так, і так. інші. Давайте ну, наприклад, вже як почали говорити про депутата Шадловського, то одним із пунктів програмним в партії вільних демократів, одним із головних пунктів, це заборона. Працювати депутатом міської ради в виконавчих органах влади. А як ви бачите, Максим Шадловський покинув займатися підприємницькою діяльністю і пішов на дуже до гарну зарплату. Там понад 35 тисяч гривень він отримує в департаменті освіти як заступник. Керівника департаменту освіти. Які він функції виконує, ну наразі мені невідомо. Але е, людина ця не мала ніякого досвіду, ні педагогічного, ні, е, не, не такого практичного досвіду. І зразу попасти на е, посаду заступника е, директора департаменту, е, то я з впевненістю можу сказати, що його просто цією посадою купили. От. Просто купили, міський голова його призначив, і тепер він голосує саме так, як треба міському голові. Друге. Що стосується інших депутатів, в програмі нашої партії написано слідуючи, що ми категорично проти житлової, промислової забудови наших пляжів. І ці три депутата постійно, коли їх після, я так скажу чесно, після купівлі їх нашим мером. Вони почали постійно голосувати за розбудову, за забудову наших черкаських пляжів, тому що, на мою думку, на думку моїх однопартійців, більш привабливо місця, і частини в нашому місті більш нічого в нашому немає, як саме набережна. І набережна пляжі повинні бути доступні для всіх, а не тільки для тих людей, які купують. Квартири на березі Дніпра. Розумієте? У нас доволі велике місто, і можна з великою. Користю для містян розбудувати саме себе набережну. Збудувати там відкриті майданчики, зробити майданчики для, для різних культурних зустрічей, для проведення фестивалів, спортивні площадки, різні споруди, в яких можуть перебувати перебувати велика кількість людей, і ці якби споруди вони повинні бути для всіх містян, а не тільки для когось. Для нас з вами, якщо ми купимо там ту квартиру. Ну, Це є неправильно. Але, на жаль, ці депутати постійно підтримують, підтримують цю ситуацію. Далі ми абсолютно не погоджувалися з тим, що бюджет міста він розтягується на такі мілкі якісь об'єкти, перш за все, на об'єкти наших депутатів, і абсолютно не видно. Роботи міської ради і немає таких великих проектів, з якими можна ну, більш ефективно використати ці кошти. Розумієте, Напівутеплені садочки, напівутеплені школи ну це цей стиль, який підтримують колишні депутати від партії вільних демократів. Про інших представників інших політичних сил можете що сказати? Звернулися можу сказати, звичайно. Я це йде мова про депутата Косяка і про депутата Скорика. Не набагато не сильно я знаю там їхню. Програму саме, але те, що і в партійців цих двох депутатів є питання до цих депутатів, то це безумовно є. Вони теж покинули ну, якби роботу своїх фракцій. Вони перейшли на роботу в міськвиконком, всі ті програмні засади, які були ними агітовані в програмах, вони їх не виконують. Ну і Партії, Загалом органи? промахи приблизно десь звичайно, ті самі. Я звичайно, зрозуміла. Так, mm. Пане Олександре, хочу закінчити політичну тему і перейти. Ну, вона також трохи стосується політики, але перед вихідними буде дуже актуальною для містян. А, побачила ваш проект рішення із приводу заборони алкоголю продажу алкоголю в Черкасах в нічний час. Так. Напередодні Порошенко президент підписав. А, Закон. То законопроект, закон називаємо це так, з приводу того, що лише на місцях мають встановлювати відповідні обмеження. Чому за це ратуєте? Ви знаєте, якщо глянемо трошки в історію, то ще за е мера Одарича Черкаси було друге міс містом в Україні після Львову, де е була накладена заборона е продажу алкогольних напоїв після 22-ї години. І це мало дуже, дуже великий ефект по зниженню злочинності, перш за все, серед неповнолітніх. Тодішній керівник поліції, тоді ще міліції. Я сам особисто бачив його це інтерв'ю, коли він сам сказав, що через три місяці після заборони злочинність на вулицях в вечірній час зменшилась наполовину. Розумієте? І це величезний фактор. Забезпечення безпечного життя в нашому місті. Розумієте, тобто ми з вами теж пересуваємося містом і бачимо ці не дуже такі гарні речі з молоддю, особливо з молоддю, які. Безконтрольно вживають спиртні напої, а люди повинні в ну, більш спокійніше і більш безпечніших умовах проживати в нашому місті. У нас лишається буквально хвилина, але не можу не запитати. Зі злочинністю можливо, так, ми так. якось поборемося, але чи не втратить фінансово від цього міста, тому що до бюджету надходять кошти за продаж алкоголю. Дуже гарне запитання. Так, от дивіться: я дивився статистику перед тим, як подати цей проєкт рішення. То в великих мережах, в офіційних магазинах, де продається спиртні напої, по, по тій статистикі, яка була попередні роки до скасування рішення міської ради, зменшення продажів всього на 1%. Великі мережеві магазини, великі, де, де вони працюють з усіма законними правами, видають чек, з ліцензією, всього навсього на 1%. Мова йде. Про, перш за все, про. Напівлегальний і нелегальний продаж спиртних напоїв в нічний час. Це всі наші зупинки, це промарки, мафи. мафи, де безконтрольно продається спиртні напої, ліцензія, не ліцензія, акциз, не акциз. Вони і так не платять ніяких податків. Так що міський бюджет не втратить ні копійки. Може один по відсоток, але виграє за рахунок зменшення звернень людей в поліцію. В медичні заклади і взагалі наша нація буде здоровіша. Оце mm -hmm. саме головне. Mm -hmm. Вашу позицію почула. Дякую величезно за щиру розмову, але, на жаль, це все, що встигаємо на цю мить. Глядачам дякую за те, що нас дивилися. До зустрічі. До зустрічі.